абрикоси просто рясніють корисними речовинами, список яких аж ніяк не обмежується вітамінами. Так, наприклад, ці ласощі неймовірно багаті на бета-каротин – речовину, яка допомагає підтримувати здоров'я очей, а також є прекрасним антиоксидантом. Вживаючи в їжу абрикоси весь сезон, ви не тільки підправите зір, але істотно поліпшите стан печінки і щитовидки. У складі абрикоса міститься велика кількість йоду, калію, магнію та заліза. Ці мінерали мають важливе значення для серцево-судинної і кровоносної системи організму, завдяки чому цей фрукт важливо регулярно їсти тим, хто страждає анемією. Що примітно, курага, сушені абрикоси, користі несе не менше. Вона зберігає всі корисні властивості цього фрукта, от тільки його калорійність і рівень цукру істотно підвищується. Тож будьте обережні, якщо слідкуєте за фігурою. Не рекомендовано вживати абрикоси при таких захворюваннях, як гепатит, цукровий діабет і гіпотиреоз. У такому випадку деякі речовини з абрикосів не будуть засвоюватися. Незважаючи на те, що калорійність у абрикосів досить низька, всього 41 кілокалорія на 100 грамів, їх краще вживати виключно в першій половині дня. За активний день ваш організм у будь-якому випадку витратить отриману з вуглеводами енергію, а от їсти їх увечері перед телевізором та ще й необмеженій кількості не рекомендується. Отримані калорії швидко осядуть на проблемних зонах. Отже, якщо хочете схуднути, абрикоси цілком можна вписати в меню правильного харчування.